Я військовослужбовець на псевдо Чорнобай і проходив службу на Запорізькому напрямку. Отримав поранення там же, коли стримував ворога. Після чого я не змог виконувати свої обов'язки військові. Їм запропонували по моїм можливостям фізичним працювати в РТЦК. Багато бойових хлопців, ті, що теж мають поранення, ті, що, як сказати, з бойових. Херсон – це зона бойових дій, і тому мені тут звично працювати, тому що я звик до пострілів і вибухів. До 18 липня треба пройти там медичну комісію всякі, і оновлення даних. Так, планую. Тільки планую, да, йти в воєнкомат, чи йти на контракт. Так, зараз ми вам випишу вам направлення. Вам завтра буде зручно підійти? Я планував на наступну неділю. І ми проводимо заходи по оповіщенню, проводимо перевірки документів, і якщо людина бажає, і ми запрошуємо до АТЦК оновити дані їхні. Я вам зараз випишу направлення на це. У вас вони оновлені. Що можете? Я хотів би захищати на фронті свою країну зі своїми побратимами, але наразі у зв'язку з пораненнями я потрібен своїй країні тут.